Є знижки представляють коко-знижки травня на F-Color. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Феністил. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Скандал у дитячій стоматології. Все, руки мої червоні всі, тому що вони тримали мене і вирвали мій телефон в руках. Що ж трапилось і як убезпечити себе від конфліктів з лікарями? Це Жанна. Вона фітнес-тренерка та чемпіонка світу з єдиноборства, блогерка, а також мама 4-річного Максима. Хлопчикові потрібно було полікувати зуби, і Жанна звернулася в дитячу стоматологію, де це роблять без наркозу. Для мами це було важливо, і клініку Жанна шукала через свій блог. І за цю найбільше написала, тому якби я собі відмітила. У клініці одразу попередили, що прийом дитини ведеться без батьків. Втім, потім дозволили бути разом, каже Жанна. Але наголосили. У нас є друге правило, де ви можете допомагати лікарю. І кажу, яким чином? Притримати дитину. Я кажу, я відразу попереджаю, у мене дитина не дасться, він їй не дається стригтися, то насильно утримувати я його не буду. Якщо це насильно треба буде тримати з криками, з істериками, я відразу вам кажу ні. Однак у клініці запевнили, все буде в ігровій формі, і Жанна з Максимом поїхали на прийом. У них як вдома ти знаходишся, от реально дуже гарно. Жанна блогерка, тож похід до стоматолога знімала на камеру, щоб потім залишити відгук у своєму блозі. Коли справа дійшла до лікування, Максим злякався. Він каже, ні, не хочу. Мені відразу кажуть, ну давайте, Жанна, спілкуватися з вами. Жанна, я вам скажу, будемо тримати. Треба буде гарно тримати тоді. В смислі, якщо він не дасться, то ми будемо вриватися, я буду його тримати? Да. Ні, як це, щоб другий раз не тоді не буду себе лікувати? Варіантів немає. Тримати силою свого сина Жанна не захотіла. Тоді стоматологиня відмовилась лікувати Максима. Я хочу вам відмовити в лікуванні, так? Ну, хорошо. Все, до побачення. І після цього стався конфлікт. Виходжу з кабінету, і хтось мене тягне за язик. Я кажу, пішли, синочок, я все зняла. І тут я піднімаю телефон, піднімаю на зйомку, вона видирає у мене лікар. Видирає у мене, забирає телефон. Я все зняла! Я все зняла! Жанна стверджує, що на неї напали одразу декілька працівників приватної стоматології. Відібрали її мобільний телефон і не пускали до неї її чоловіка. Все, руки мої червоні всі, тому що вони тримали мене і вирвали мій телефон в руках. Ми звернулися у приватну дитячу стоматологію, де й стався конфлікт. Ганна Іванівна, власниця та головна лікарка, каже, що відмовити у лікуванні має право. А от обурило, що Жанна знімала без попередження. Жанна починає трясти біля мого обличчя телефоном з погрозами, що в мене все знято, я буду це викладати, я буду це використовувати проти вас. З її боку був такий дуже сильний прояв агресії і погрози. Погрози в мене – це моя клініка, це моя територія, це мій простір, який я створюю з любов'ю до людей. Я подумала, чому я завжди маю стримувати свої емоції? І я вихватила цей телефон біля мого обличчя, яким отак вона трясла, і я його вихватила. І я на секундочку подумала, що я зараз зможу видалити це відео. Хоча, в принципі, знаєте, навіть цікаво було, щоб вона його показала, бо там все було з мого боку ідеально. Але запевняє, що дівчину ніхто не утримував та не застосовував силу. Ганна Іванівна каже, після розголосу історії на сторінці Жанни, вона почала отримувати погрози. Мені одразу почали приходити повідомлення в Інстаграм, не просто образливого характеру, а з прокльонами мене, всієї моєї сім'ї. Ти тварюка, ти гадюка, ти маєш померти і всі твої діти мають померти. Тож лікарка подаватиме позов до суду і захищатиме своє ім'я. На чиєму ж боці закон, запитуємо в юриста Богдана Кушніра. У першу чергу юрист каже, у дитячих стоматологіях під час лікування не заборонено притримувати дітей. Звичайно, батьків можуть попросити притримати дитину, щоб вона не заважала працювати лікарю. І лікар не міг вчинити якихось інших негативних наслідків для дитини своїми засобами лікування зубів. Якщо погляди не зійшлись, відмовити також мають законне право. Втім, забирати телефон чи нападати – це вже незаконно. Це може розглядати навіть як розбій. Тобто вони застосуванням сили відібрали в неї її особистий телефон.
телефон. То, що був розбій, це мають встановити правоохоронні органи. А от перед тим, як йдете лікувати зуби своїй дитині, юрист радить укласти договір. Там прописати, які саме послуги будете отримувати, їх вартість і в цілому протокол лікування, а також форс-мажорні обставини.